Вітаю! З вами новини на відкритому. У студії для вас працюють Вікторія Вахрушина та сордоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Двоє рибалок провалилися під лід у Верхньодніпровську. Один з них протримався до прибуття рятувальників, інший пішов під воду. Його тіло шукають і досі. Чоловіки рибалили на кризі за 100 метрів від берега. Рибалку, який зумів утриматися на залишках криги до прибуття допомоги, надзвичайники витягли на берег та передали медикам. Його ушпиталили до лікарні швидкої допомоги Кам'янського. На Дніпропетровщині це вже п'ятий випадок смерті на воді з початку 2022 року. Вісьмох людей вдалося врятувати. Такі дані наводять у головному управлінні ДСНС регіону. Переважно взимку гинуть рибалки на кризі. З настанням холодів рятувальники проводять рейди та попереджають людей, що вирішили посидіти з вудкою чи просто прогулятись вздовж водойми, про небезпеку. А ще закликають не брати з собою дітей. Нещодавно під час обльоту дроном річки Дніпро рятувальники побачили серед рибалок жінок, які гуляли з дітьми на льоду за пів кілометра від берега. Надзвичайники кажуть, якщо ви все ж таки вирішили ступити на кригу, передусім зверніть увагу на колір льоду. Лід, починаючи від 7 сантиметрів, може ходити по ньому одна людина. 7 сантиметрів. Він може бути синювато-зеленого кольору. Тобто, якщо менше 7 сантиметрів, по ньому ходити не можна, можна провалитись. Це коли одна людина. Якщо у вас група людей, ну, наприклад, двоє, троє, то 15 сантиметрів. 15 сантиметрів лід. Також не повинно бути скупчення людей в одному місці. Тобто не повинно, що там три чоловіка сти в одному місці, там, то це може спричинити розкол льоду, криги. Двоє дорослих та ще двійко дітей ледь не вчаділи в гуртожитку. Вночі рятувальники отримали повідомлення, що на вулиці Заводській у Павлограді пожежа. На місці ДСНСники встановили, що палає квартира на 5-му поверсі. Рятувальники разом із газодимозахисною службою вивели із сусідньої квартири 40-річну жінку, підлітка та ще двох дітей. Їх обстежили медики, врятовані від госпіталізації відмовились. Вогонь знищив домашні речі. Без допомоги рятувальників не обійшлася і мешканка будинку по вулиці Болгарській у Дніпрі. Там зі своєї квартири не могла вибратися пенсіонерка. Забили на сполох сусіди, які декілька днів не могли зв'язатися із жінкою. Як з'ясувалось, пенсіонерці стало зле, а сама вона не могла підвестися. Рятувальники витягли жінку через вікно, на її руках виявили порізи. Постраждалу забрали медики, у неї переохолодження та струс мозку. Що саме сталося з бабусею, поки невідомо. Викрали людину та вимагали 12 тисяч доларів. Троє поліцейських із Дніпра приїхали до Києва, мовляв, для проведення санкціонованого обшуку. Його мали провести в будинку киянина. На чоловіка відкрили справу за фактом шахрайства. Після слідчих дій поліціянти затримали 30-річного чоловіка, посадили в машину і зажадали 12 тисяч доларів. За гроші обіцяли припинити розслідування та закрити справу. Янин позичив частину суми у приятеля і передав їх дніпровським вимагачам. У цей момент горе правоохоронців затримали бійців відділу швидкого реагування. Заскоєне їм загрожує до 10 років за ґратами. Шеврони, поліція, головне управління Дніпропетровської області. Обшук розпочинається з задньої суми чорної, де у нас знаходяться грошові кошти. Вказаного автомобіля, сидіння вказаного автомобіля, виявлено грошові кошти. 26, 27, 28, 29, 3. Кожен другий мешканець Дніпропетровщини щеплений. На сьогодні в нашому регіоні вакциновані 57% людей. Загалом за час вакцинальної кампанії щеплення отримали понад 2 мільйони 842 тисячі жителів. Із них двома дозами імунізувались понад 1 мільйон 347 тисяч людей. Ще понад 2 тисячі щепились додатковою дозою. Це люди з зони ризику або із тяжкими хворобами. Понад 22 тисячі щеплень отримали підлітки від 12 до 17 років.
В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, вакцинальна кампанія триває. Наразі в регіоні працюють 33 центри вакцинації, понад 2 тисячі амбулаторних пунктів щеплення та 120 мобільних бригад. Понад 500 кілометрів сучасних доріг, 9 стадіонів та 6 відремонтованих шкіл. Масштабні роботи за програмою «Велике будівництво». У 2021-му вони велися в усіх куточках регіону. За цим показником – область у національних лідерах. Про це стало відомо під час публічного звіту в облдержадміністрації. Торік на Дніпропетровщині втілили понад 100 масштабних інфраструктурних проєктів. Наразі продовжується будівництво дороги єдності «Стрий» і «Зварине». Роботи тривають і на трасі Дніпро-Решетилівка. Крім того, у різних куточках Дніпропетровщини відновили 6 шкіл, термомодернізували 3 садочки, ще 2 звели з нуля – в Покрові та Старих Кодаках. Працюють і над спортивною інфраструктурою. Так, у 2021-му побудували та реконструювали 9 стадіонів. У Слобожанському та Нікополі побудували басейни. Щодо медицини, 16 амбулаторій побудовані з нуля, закупили більш ніж 1000 одиниць обладнання та 177 машин швидкої допомоги. Ми продовжуємо реконструювати, будувати, розвивати. На даний час підрядники працюють в лікарнях, в школах, дитячих садочках, на стадіонах, на дорогах. Тобто ми працюємо саме над тою інфраструктурою, яка вкрай необхідна мешканцям регіону. Доторкнутися до спогадів. У Дніпрі музей дитинства відзначив свою першу річницю. За цей час заклад відвідали понад 2 тисячі мешканців з різних куточків країни. А колекція музею нараховує сотні іграшок та книжок, датованих другою половиною ХХ століття. У цьому музеї зберігається найбільший скарб – дитинство. Поринула в минувщину і знімальна група відкритого. Рік тому Дніпровський музей дитинства, що на проспекті Сергія Нігояна, 50, вперше відчинив двері для відвідувачів. Перші експонати сюди потрапили з колекції музею «Машини часу». До нього постійно несли дитячі іграшки. Тому власники музею вирішили знайти їм окреме місце. Левову частину свого скарбу з минувщини передала пані Олена, яка тепер керує музеєм дитинства. Ця лялька, я назвала її Лілія, пам'ятала всі ім'я, вона дарувалася мені по закінченню першого класу на відмінно, але я на той момент вже мріяла про ляльку Барбі. І тільки розпочавши працювати в музеї, я дізналася, що вона виробництва Луганської фабрики іграшок. Але це частина мого дитячого життя. Я пишаюся, що такі ляльки, які зберіглися у рідному одязі, у рідному взутті, такої гарної збереженості, опинилися в музеї дитинства. М'які іграшки, машинки, конструктори, настільні ігри та шкільне приладдя. Колекція музею дитинства нараховує понад 2 тисячі екземплярів. Їх вже побачили 2 тисячі українців з різних куточків країни. Знайомтеся, найстаріша м'яка іграшка в колекції музею дитинства – ось така ще плюшечка, ми її назвали. Це ведмеди 50-х років ХХ століття. Подарунок від наших відвідувачів, наших мешканців нашого міста. Окрім іграшок, експозиція музею з кожним днем поповнюється казками та чорно-білими фотознімками, зробленими у другій половині ХХ століття. Родзинка музею, куточок з дитячими світлинами та побажаннями від президентів України та футболістів. Ми звернулися до нашим президентам. Тобто ми написали письмо всім, но нам ответил Леонид Данилович и Леонид Макарович. То есть вот на этих двух фотографиях вы видите наших президентов. У музеї дитинства кожен відвідувач знайде місце до душі, запевняє директор закладу. А спогади, що навіюють експонати, нікого не залишать байдужим. Якщо ви тут знайшли частину себе, ну, значить, музей правильний. Ми ж не скучний музей. То есть у нас тактильні речі є, які можна трогати. Є велосипед, на якому можна грати. От ззаді нас написано, цим можна і грати. Наразі музей дитинства через карантинні обмеження закритий для відвідувачів, але відчиниться вже на початку весни. Відвідати заклад запрошують дніпрян у суботу та неділю з 10-ї. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бажаю продуктивної вам п'ятниці та позитивних емоцій. Залишайтесь відкритим та не перемикайте.